студентів медичних коледжів міста Києва. Вітаємо вас! В рамках громадської ініціативи ми провели навчання студентів трьох медичних коледжів міста Києва навичкам надання невідкладної медичної допомоги. Ці навички потрібні в професійному житті даних фахівців, і ці змагання дають змогу продемонструвати на широкий загал, наскільки цікаво може бути навчання з невідкладної допомоги. А ці змагання ми плануємо робити кожен рік, і студенти київських медичних коледжів останніх курсів, четвертого курсу, будуть мати змогу пройти ці навчання і закріпити ці навички. Сьогодні в нас було три команди з трьох медичних коледжів, і вони змагалися з навичок надання невідкладної медичної допомоги. Ми провели сценарії з проведення серцево-легеневої реанімації з використанням автоматичного зовнішнього дефібрилятора, реанімації дитини першого року народження, допомога при обструкції стороннім тілом дитини, допомога при дорожньо-транспортній пригоді, як якісно людину постраждалу розмістити на довгій дошці, що таке шийний комір, як зафіксувати шийний відділ хребта. Ми робили зупинку критичної кровотечі і тампонування рани при вузлової кровотечі.